В приміщенні музею 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади в Мукачеві відбулося вручення пам'ятного барельєфу «Ікона пам'яті» родичам загиблих воїнів в зоні проведення АТО. Дякую, ми ж знали особисто. Дуже гарна ікона. Гарно, дякуємо, що не забули його. Білий гіпсовий барельєф із зображенням жінки, схожої на Янгола, яка обіймає українського воїна родичам полеглих, вручають в рамках всеукраїнського проекту «Ікона пам'яті загиблим за незалежність України». Його ініціатор – відома італійська скульпторка українського походження. Виготовленням та організацією вручень ікон займаються волонтери та військовослужбовці. Люди, прості волонтери, хлопці, які прийшли АТО, які відслужили вільний час, збираються в цій майстерні, виготовляють ці ікони. Тобто вони роблять це по мірі можливості. Тобто це робота ручна, і вона досить довго тривала, тому і достатньо довго їх виготовляють. Також в рамках заходу відбулася панахида за спочилими воїнами, яку очолив єпископ Ужгородський і Закарпатський Української православної церкви Київського патріархату Варсонофій. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Сьогодні ви були свідками того, як ми відслужили панахиду за душами спочилих воїнів, освятили ці ікони, які були передані родинам. Чому ми збираємося? Це, в першу чергу, підтримка. Підтримка тих сімей, котрі втратили батька або сина, або брата. Це можливість спілкування, це можливість моральної, духовної підтримки одне одного заради того, аби ми шанували і пам'ятали про тих, хто віддав своє життя за нас, відповідно, за наших українських воїнів. Закінчили захід хвилиною мовчання.